А зараз у нас наступний гість людини, яку дуже чекав у нас в етері. Це мій друг, режисер Олег Сенцов. Олеже, брате, вітаю. Селям алейкум. Вітаю. Вітаємо вас. Ось, дуже радий бачити. Знаєш, я ж був на прем'єрі, коли... Пам'ятаєш, там чи там після прем'єри «Носорогу» я запитав, а чому, про що, я не до кінця зрозумів цю естетику 90-х, цю жорстокість, я довго думав про це. І зараз, коли я бачу ті звірства, які роблять ці орки, я розумію, що є якісь паралелі між твоєю роботою кіношною і тим, що вони роблять зараз. Ось ти сам відчув це? Ні, я відчув дуже чітко. Ну, розумієш, іноді якісь ти речі закладаєш в своє твір, кіно чи книгу, і не знаєш, як вона потім відгукнеться, розумієш, як вона потім буде працювати. От я знімав про нашу історію максимально відверто, як вона була жахливою, і з розумінням того, що це все завершилося, ми пішли зовсім іншим шляхом, і 90-ті просто проговорити. І розуміти, що це була темна сторінка нашої книги, української історії, яка вже перегорнулася. А в Росії зовсім інша ситуація. Вони культивують 90-ті, культивують це насилля, культивують ці якийсь час. Для них він досі триває. Тому їх солдат, які теряють як будь-яке чоловіче обличчя, коли опиняються на війні в зоні бойових дій, це наслідок виховання, які вони проходили останні 20 років на цьому культі 90-х років, на культі насильства. Оце різниця, розумієш. Ми з цього шляху звернули, а вони по ньому продовжили піти і зайшли до нього до Бучі. Абсолютно так. Причому там ось цей культ безпідставного вбивства просто так, через те, що ти просто це можеш зробити. Це найжахливіше, напевно, що побачив світ зараз. Скажи, будь ласка, ну що можна сказати? Де ти, що ти, чим займаєшся? Як ти плануєш доносити? Ти дуже відома людина. Ось ми вчора, позавчора з Джамалою говорили, вона доносить, вона дає інтерв'ю, вона розповідає про те, що відбувається. Ти теж людина так само відома у світі. Що ти робиш, плануєш робити цими днями? Я розумію, але я вибрав інший шлях, шлях воїна, і роблю все, що можу робити на благо своєї країни. Де я зараз знаходжусь і чим займаюся, я, на жаль, не можу, але роблю все, що в моїх можливостях. Я стою на фоні критичної стіни, але сподіваюся, що колись буду стояти на фоні кремлівської стіни, яка буде розрушена. Це наша ціль, те, що ми цього робимо. Я щось мало пишу і мало роблю, можливо, в інформаційному плані, тому що я вибрав інший шлях. І коли я їздив останні рази командировку, скажімо так, на північ, коли там орки відступали, і ми, скажімо так, не змогли їх. Вони дуже швидко тікали, дуже організовано. Наступають вони дуже погано, не організовано, виступають вони дуже організовано і швидко тікають. Ось, я бачив те, що Бородянку, я туди в'їхав першими підрозділами, і все це жахливіття бачив на власні очі, зняв все це, а потім видалив, тому що я не хотів це постити, тому що це були дуже жахливі речі. Місце майже зруйновано, і це жахливі речі. Бородянка, насправді від неї майже нічого не залишилось. Я не змог цього публікувати, тому що це дійсно страшно. Олеже, знаєш, ти, напевно, більше за багатьох українців знав, хто вони такі за суттю. Бо ти був ув'язнений, був у в'язниці, ти бачив цих людей і приблизно міг припустити, до чого вони можуть удатися в разі такої повномасштабної війни. А ось те, що вони роблять зараз, як вони поводяться, це абсолютно тебе не здивувало? Чи навіть тебе це вразило в негативному сенсі? Да, ні, дійсно, в кадрі з Бучі не можна зараз будь-яку людину, щоб вона не бачила. Це, знаєш, саме з жахливих речей, що бачив насправді. Для мене це якось зрозуміло,
те, що вони роблять, тому що вони такі. І коли я вийшов з в'язниці, я багато з ким спілкувався, і люди кажуть, о, який радикальний став, ти так ставишся до росіян, ти так ставишся, не треба, так це не все однозначно, як казати, або взагалі ти просто через те, що був в в'язниці, тому ти такий на них злий і такі радикальні. Ні, я просто намагаюся бути об'єктивним, я бачив їх. Проблема не в тому, що вони це роблять, а проблема в тому, що вони їх підтримують, розумієте? Не те, що Путін напав, а їхні військові гвалтували жінок і дітей в Бучі, вбивали місцевих мешканців. То, що росіяни це підтримують і не хочуть бачити правду, для них правда те, що вони краща армія, кращий президент, розумієте? І це колективна відповідальність. Тому для мене кожен росіянин винен в тому, що відбулося в Бучі. Той, хто їх послав, той, хто це зробив, і той, хто це підтримав, або той, хто це не зробив щось, щоб цього не відбулося, не стримав це ще роки тому, коли це можливо було зробити. І зараз вони винні всі в цих жертвах наших, і тому спрос буде з кожного. Олеже, я хочу, знаєш, що сказати. Зараз в усіх, ось перед тобою муфтій був Айдер Бей, і у мене проблема така, ми не можемо підбирати слів, щоб описати, бо порівняння з тваринами не канає вже, вона не працює. Тобто це безпідставне абсолютно зло, і я думаю, що те, що ти робиш і не можеш сказати, це, я певен, все дуже правильно, але нам разом, усім людям, хто може щось сказати, можна знайти як певний час, щоб довести світові, що це тероризм справжній, це не армія, це не країна, це держава-терорист. І це все мають знати, щоб ілюзій жодних вже ні в кого, ні в мене, ні в тебе, там, ні в нас, ні в кого не залишилося. Айдер, друже, не то, що я зовсім не роблю нічого на інформаційному полі, я виходжу іноді в ефір, іноді даю інтерв'ю і теж фокусуюсь часто на іноземних ЗМІ, тому що якщо ти в Україні живеш і не знаєш, хто твій ворог і хто знищить твій народ, ну ти взагалі тоді не на Україні. А для закордонних ЗМІ великих, щоб вони це просували назовні, тому що так, є якісь можливості бути, щоб твій голос почули. Я це роблю теж, іноді виходжу, що якщо є така можливість, є інтернет, або якщо буває в Києві, і зустрітися так віч-навіч. Так, і це роблю, просто для мене це не головний фронт, а другорядний, але я теж роблю те, що в моєму змозі. Олеже, вчора буквально я говорив з колегою з одного провідного державного російського каналу, українцем за походженням, який тривалий час там працює на цьому каналі, і він мені казав про те, що ці дані про 83% підтримки путінської агресії, війни в Україні – це неправда. Він каже, ні, це неправда, соціологи брешуть, всі, кого я знаю, ну він знає, всі вас підтримують. Разом з цим, коли ми говорили про битву за Київ, я кажу, ну битву за Київ ми виграли. Він каже, ні, ну це не була битва, це просто вас хотіли полякати. Зараз от вони зберуться на Харків і Донецьк і вам дадуть. Ну тобто всі головні битви ще попереду, це не була битва за Київ. От такий от дуалізм свідомості, з одного боку, ніби людина нас підтримує, з іншого боку, ну все одно піддається на якісь інформаційні фейки, провокації, все одно в мейнстрімі знаходиться в головному. Одним словом, чи є росіяни, які прихильно до нас ставляться зараз, на вашу думку? Я не знаю, я ні з ким з росіян не спілкуюсь, тому не знаю. Для мене це закінчилось спілкування з росіянами, і не втрачаю на це час. Когось переконати чи підтримати. Стосовно цих цифр підтримки малюють. Ну, з одного боку, це схоже на ті цифри, які завжди вони малюють. Наприклад, на цей саме фейковий референдум в Криму, який нарисував 98% підтримки. Зрозуміло, що вони багато підмальовують. Але підґрунтя є, і те, що Путін робить їм такі перемоги або щось в своїй поразки Москви під перемоги, вони в цьому майстерні, і люди дійсно дивляться телевізор, бачать, яка у нас країна сильна, який Путін молодець, всім дав, по людям. І це правда, і це воно є, на цьому грає, і вони це підтримують. От саме це. А стосовно масової підтримки, це теж, коли Путін повернеться і все перевернеться, всі вони будуть його проклинати, як завжди робиться в Росії, коли помирає цар, то старого царя всі клянуть і славлять нового. Ми це бачили вже багато разів, це буде те саме з Путіним.
Дякую. Я б сказав, бо цього разу не помирає цар, а помирає главарь. Коли помирає главарь, банда розбігається зазвичай. Я дуже сподіваюся, що смерть Путіна буде не тільки смерть одного правителя і зміна на інше, а це буде смерть держави Росії, в тому вигляді, яка відбувається, зараз існує, і смерть системи, і смерть пані імперії, яка продовжує пити нашу кров, і після цього ми зламаємо його хребта. Це був Олег Сенцов на тлі Кремлівського муру. Це його був дуже класний жарт, але в кожному жарті лише частина жарту. Дякую тобі, друже, до перемоги. Дякую за все. Привіт побратимам усім, хто навколо. Дякую, хлопці, за роботу, на все добре. Да. Дякую. Дякую. Ну і тоді у мене теж аналогічне запитання до Айдара Мождабаєва стисло. Чи є люди в Росії, які зараз адекватно сприймають події в Україні? Є люди, їх дуже мало, і я майже ні з ким не спілкуюся, так само, як Олег Сенцов, хоча я там в 1000 разів більше знайомих мав. Але є люди, дуже мало, які плачуть і кажуть, нехай на нас ядерну бомбу скинуть. Тобто до такого ступеню відчувають свою провину. І таких людей мені дійсно жалко, але їх дуже мало. І більшість думає, якщо я не підтримую війну впрямую, думаю про себе, про валюту, про їжу, про подорожі, а не про українців. А байдужість – це таке саме зло, лише трохи в іншому вигляді. Дякую. Айдар Мождабаєв, Єгор Щещеринда були з вами. Це був спільний проєкт телеканалу «Еспресо» і телеканалу АТР. Дякуємо за увагу.